Подвійне свято у «Новатора». Щороку 7 та 8 березня футбольний клуб святкує. Футболісти відзначають Міжнародний жіночий день та день народження клубу. Цьогоріч, зважаючи на карантинні обмеження, гучних святкувань не було. Втім, без урочистостей не обійшлося. Вітаю з 8 березня, люба мама. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти була красива. Ми вітаємо клуб «Новатор» і бажаємо тільки перемог. Це Кирило та Степан вітають клуб з днем народження аматорів з 8 березня. Традиційно подвійне свято футболісти відзначали турніром «Мам». Цього року змагання теж планували. Втім, помаранчеве зонування внесло корективи. У нас виявили бажання бути учасниками 11 команд, і в зв'язку з епідеміологічною такою обстановкою, як у нас в області, просто сам зал не може фізично вмістити до 300-400 чоловік, як у нас було заплановано. Самі змагання скасували, втім, невелике святкування все ж провели. Адміністрація клубу матерів потішила смаколиками, а діти подарували футбольний матч. Шкода, звичайно, я мала приймати участь. Мало того, ми готувалися, ми тут тренувалися, грали в цьому залі, посилено тренувалися і готувалися до турніру. Те, що не будуть змагатися, кажуть самі матері, сприйняли з гірчинкою. До турніру справді готувалися. Мовляв, хотіли показати. Матері футболістів теж футболістки. Ми готувалися. Ми як в залі готувалися. У нас проходили тренування на вулиці, на стадіоні, в сніг. Ми дуже хотіли приймати участь. Ми дуже цього чекали. Насправді шанс позмагатися у матерів все ж буде. Турнір не скасували повністю. Його перенесли на теплий період. Футбольні матчі проведуть тоді, коли б змагатися можна було на вулиці.